Нас интересует, кто заказчик. Кому это выгодно? Это британские и американские спецслужбы. А что на это указывает? Готовили, да, кошка. Украина. Историю все больше и больше будут запутанными, сложными. Уданок является нашей законной целью. Никто смертную казнь не отменял. Не було жодного зв'язку із Україною. Це була атака, проведена оперативниками ІДІЛ. Крапка. Це заява Білого дому після теракту у Красногорську. Причетність України до стрілянини у Крокус Сіті Хол спростовують і британці, які навіть встигли застерегти Путіна персонально по секретних каналах. Не використовувати теракти для посилення війни проти України. Не вірять у маячню про український слід та окна навіть приближені до Путіна. Дехто з оточення Путіна не бачить зв'язку України з нападом на Москву. Ці дехто – це четверо свідків, які були присутніми на зустрічі із Путіним. І вони переконують – жоднісіньких доказів причетності Києва до терактів немає. Але хто вони такі? Британці, американці, розвідки і тим паче якісь незрозумілі анонімні джерела у порівнянні із Машкою Захаровою. Марія Захарова назвала матір'ю всіх фейків публікацію Bloomberg. Ну, це ігра називається «Сам дурак». Ні, чому? Я вважаю, що люди все прекрасно самі розуміють. Матір'ю усіх фейків насправді є не діти, ще Майкла Bloomberg, а уродженка Краснодара, випускниця Кубанського державного університету зі специфічними смаками у кулінарії. Більш відома як Маргарита Сіманян. І вона також ретранслювала розвіслену методичку про український слід. Ті, хто це організував, Зеленский и все его подельники, они не люди. Организовали это они. Не разрешайте никому, не позволяйте рассказывать вам, что это ИГИЛ. Это никакой даже близко не ИГИЛ. И то, что дрессировщики этих цепных псов сразу вечером, когда это только случилось, когда не были еще пойманы никто, когда никто еще не знал, даже спецслужбы наши не знали, кто это, собственно, сделал. Они сразу объявили, что это ИГИЛ, и сейчас топят за то, что это ИГИЛ. Вот сам факт, что они это делают, это поджигают шапку на варе, понимаете? Сразу видно и понятно, что это они. Они заранее знали, что исполнители этого теракта могут сканать за ИГИЛ, что называется, что они будут, что они есть исламисты, что они, в общем, так себе вполне подходят под то, чтобы выдать их за ИГИЛ. Это и был план. Палала, але не шапка, п'ята точка в іншого персонажа, якому 19,5 годин писали звернення. І підгоряло від того, що його план зруйнував найближчий друг із союзного государства. Але про все по порядку. Путін у понеділок нарешті зумів об'єднати в одному зверненні і ДІЛ, Вашингтон, і нацистський київський режим. Ми знаємо, що преступлення совершено руками радикальних ісламістів. Ми знаємо, чьими руками было совершено это злодеяние. И сразу же возникает вопрос. Кому это выгодно? Вигідно, що логічно нацистському режиму, який очолює єврей. І саме тому він у колаборації із радикальними ісламістами розробляв план теракту 22 березня у Підмосков'ї. До речі, російські журналісти навіть не смілися поцікавитися у багаторічного прес-секретаря Кремля. А де логіка? Ну, єврей своєобразний там стоїть. Єврей, який во многом проявляє симпатію и тяготение к националистическому духу, который пропитал руководство киевского режима. Это можно сказать совершенно однозначно, опираясь на факты, опираясь на заявления. А что касается, можно ли сказать так или иначе, можно сказать как угодно, и это, наверное, могут себе позволить обозреватели и аналитики, но еще раз повторяю, пока идет следствие, какие-то официальные власти не могут себе позволить делать какие-то заявления на этот счет. Хотя я вам рекомендую очень внимательно перечитать заявление президента Путина, которое он сделал за два последних дня. В этом контексте они очень важны. Можно переслушать и інші звернення директора ФСБ Александра Бортникова, який, що дивно, станом на обід вівторка не зумів визначити, хто замовник наймасштабнішого з часу Беслану терористичного акту на території РФ. Бандити намерівались уйти за границу, именно на територію України. По нашій предварительной оперативной информации их там ждали. Так что вот... Президент сказал, что окно даже было вот какое-то. Готовили, да, окошко. Но сейчас эта информация дорабатывается, естественно. Не хочу быть голословным, чтобы говорить какую-то непроверенную, либо эмоциональную информацию. На ней основываться. Нужно говорить о фактах. Вот будем руководствоваться фактами в дальнейшей своей работе. Сейчас очень много делается для того, чтобы в процессе дальнейшей оперативно-розыскной деятельности выявить всех участников этой
этой бойне, как здесь на территории страны, так и, естественно, за рубежом. Что, собственно говоря, и делается. Вот. И все наши оперативные подразделения активным образом этой работой занимаются. В том числе и с партнерскими спецслужбами дружественных государств. А можно ли предположить, что цель заказчиков была и расчет заказчиков был в том, чтобы живыми они нам вроде не попались? Ну, вы знаете, тут вопрос такой очень специфический. Раз они, извините, делали ноги, значит, они все-таки намеревались уйти. Уйти, и я уж открою небольшой секрет, на той стороне их хотели встретить как героев. Вот эта фраза, она на данный момент останется, значит, такой, какой я об этом сказал. Посмотрим, к чему приведет, значит, высказывание негодяев, которые сейчас находятся под следствием. І щодо теорії про те, що таджиків мали зустрічати на території України як героїв. По дорозі від кроку Сіті-Хол і до Брянської області білий Рено встиг отримати відразу цілих 6 штрафів за перевищення швидкості. Тобто режимні пси в реальному часі мали можливість спостерігати, куди рухаються туристи. Але їх ніхто не зупинив. Переслідувати їх почали лише під Брянськом, а сама погоня довжиною у 20 кілометрів на трасі М3 почалася ще до розвилки до України. І з чого можна зробити висновок? Авто після початку погоні справді поїхало в бік України, але, схоже, просто тому, що ділянка у бік Білорусі йде по колицях Брянська, де трафік набагато щільніший. І тому уникнути погоні було б складніше. Але на ці аргументи ніхто не звертатиме уваги. За краще, як радив Пісков, уважно переслухати два звернення Путіна. Звинуватити американські спецслужби у тому, що вони якось не надто конкретно передали дані щодо організації ймовірних терактів. І визнати СБУ терористичною організацією. До чого закликав той самий Бортніков. Служба безпеки України терористи, але чомусь організував усе Буданов, який є очільником ГУР. Буданов є нашою законною ціллю по чертову спецслужб України. Ті, хто совершає преступлення в отношении Росії і російських граждан, являються законною ціллю. Чи не живодочка? Підсилювати теорію про український слід без будь-якої аргументованої бази намагався і секретар Ради безпеки РФ Ніколай Патрушев. За ним також тінню бігав Пашка Зарубін. А коли ж звучали конкретні запитання, на які потрібно конкретні відповіді, представники силового блоку починали перекидати стрілки на інші відомства. Сказали, що точно Україна стоїть за цим терактом. А що на це вказує? Много указывают, это сейчас Следственный комитет все проанализирует и будет информация. И спецслужбы, и правоохранительные органы, у них все это есть, они вовремя скажут об этом. В принципі, який сенс буде щось аналізувати? Вкотре продублююся. Включаєте те саме звернення Путіна і по колу слухаєте наведені аргументи. І сразу же виникає вопрос, кому це вигідно? Это британские и американские спецслужбы. И до анонсованного. Свідки спецоперації почали плутатися у свідченнях. Друг по диктаторству Александр Лукашенко необачно підставив союзне государство. Это удар в спину. Поставивши під великий сумнів теорію про заздалегідь підготовлені окна для таджикських туристів на українському кордоні. В Білорусі з перших же минут після случившегося були прийняті особі міри безпеки. На рівні спецслужб діяли по заранее определенному алгоритму. В тому числі і по этой причине террористы не решились ехать в Беларусь, а двинулись к Украине. Акцентуємо на останньому. Не решились ехать в Беларусь, а двинулись в Украину. Тобто першочерговим планом туристів відділ було протаранити все ж таки білоруський, а не український кордон. Це виходить, хто кому там союзне государство? Білорусь Росії чи Україні? Бо ж за версією кремлівської пропаганди ФСБ, на тій стороні їх таджиків планували зустріти як героїв. Раз вони, извините, делали ноги, значить вони все-таки намірювались уйти. Уйти, і я уж открою небольшой секрет, на той стороні їх хотіли встретити як героїв. А тепер після заяви картопляного лога би з'ясувалося, що та страна – це не Україна, а підконтрольна Лукашенку територія, яка носить назву Білорусь. І, в принципі, цікаво, як це все виглядало. Заїжджають таджики в Брянську область, так опа, виглядають з вікна. І опа, білоруські спецслужби, страшно. Давайте краще український кордон таранити. Чи, може, просто Кіркоров не в ту двір зайшли? Історії все більше і більше будуть запутаними, сложними. І, до речі, теракти в Підмосков'ї мають усі шанси спровокувати серйозні зміни у Конституції. У Держдумі вже обговорюють можливість скасування на Росії мораторію на страту. Спікер Держдуми В'ячеслав Володін переконаний, що у 2009 році рішення Конституційного суду про відміну вищого заходу покарання базувалося лише на виконанні зобов'язань перед Радою Європи.
з якого Рашка вийшла у 2022-му. І принагідно Володін пояснив, що думка громадян в принципі не має значення, оскільки мораторій приймав Конституційний суд. Йому і переглядати це рішення. Тому ніяких референдумів не потрібно. У виступленнях руководителя фракції прозвучали пропозиції о возврате смертной казни у нас и в Конституции, и в уголовном законодательстве никто смертную казнь не отменял. Есть решение Конституционного суда, который отложил вынесение такого приговора, поэтому не надо никаких референдумов, достаточно решения в этом вопросе. Конституционного суда. А публічно спалити таджиків, які самі розпалювали ксенофобію, відрізуючи собі вуха, пропонував не лише чоловік Валерії. Хто це сотворив? Це подонки і негодяї. З ними потрібно розправлятися на Красній площі, розумієте? І показувати це публічно. А за розправу взялася і персонально Маргарита Симонян. Весь наш народ должен сделать все, що у всіх упырей, причастних к этому і радующихся этому, не говоря уже об организаторах, мы нашли. Вот эти четверо, они очень сильно пожалеют, что они не погибли, что их взяли живыми. У меня нет в этом никаких сомнений и даже нет никаких сантиментов. Понимаете? Есть ситуации, когда даже люди, такие как я, в общем, жалостливые и уж тем более ценящие закон и считающие, что все было по закону. Есть ситуации очень редко, вот это одна из них, когда это все отмирает, и когда кажется, что смертная казнь была бы слишком легкой судьбой. І наприкінці хотілося б привітати збірну України. Хлопців, які подарували нереально важливі зараз позитивні емоції. У вівторок ввечері, нагадаю, в четвертій в історії незалежності вивели першу команду країни на Євро. А російські телеграм-смітники також відреагували на вольову перемогу України. Віднайшли приховану мотивацію від Реброва. І зараз от виведу скрін. Во время вчорашнього футбольного матча між Україною і Ісландією тренер українців Сергій Ребров подарував кожному ігроку української збірної макет календаря на 2025 год, на котором изображены подразделения ВСУ, в которые отправятся футболисты в случае проигрыша. Использовать службу в украинской армии как наказание – верх цинизма. Ну так, от звісно, кому як не росіянам про мотивацію розповідати. Щось не було помітно на початку повномасштабного вторгнення кілометрових черг до воєнкоматів. Лише калейка автомобілів з триколором на номерних знаках на кордоні з Грузією. І це після оголошення прихованих мобілізаційних заходів, нагадаю. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаємо вас ставити вподобайку, поширювати відео і, звичайно ж, допомагати силам оборони України своїми донейтами.